Вручення таких сертифікатів для району – подія знакова. Вони свідчать, що співпраця, яка починалась кілька років тому, не була марною. Зокрема, на Березнянщині в рамках проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» вдалося реалізувати 4 проекти. Зокрема, у Великому Березному провели реконструкцію каналізаційного колектора. Проект продовжився на протязі 2016 року. І це є не тільки допомога країн ЄС і ПРООН, але це в першу чергу і дуже хороша наука для нас, як для громади. Ще один об'єкт, який отримав сертифікат – фельдшерсько-акушерський пункт у селі Сіль. Раніше ФАП ютився взагалі в будинку, такому вже по жилому будинку, на початку села. Потім перенесли на сільську раду на другий поверх. Були такі малесенькі, дві кімнатки. Покращилося набагато. Я дуже задоволена. Приміщення просторі, світлі, чисто тут у нас. Розумієте, плитка, що можна зробити дезінфекцію, тому що там не можна було. Там були дерев'яне покриття. Умови, де зараз приймають пацієнтів, відповідають усім вимогам. Зробити це вдалося завдяки місцевій громаді та грантовому проєкту. У участі в проєкті беруть 3 донори. Це значить наш проєкт «Місцевий розвиток, орієнтований громаду», обов'язково сільська рада і сама громада. Громада повинна дати 5% свою частку в проєкт. Ще один уже завершений об'єкт – Стужицька школа. Заклад також отримав сертифікат. Колись дах закладу пошкодив буревій, тож довелось його наново перекривати. Громада села вирішила, що все-таки першочерговою такою нагальною проблемою є в нас перекриття даху Стужицької ЗОШ, оскільки наша покрівля текла і в таких умовах учні навчатися не могли надалі. Змогли тут ще й зекономити. Після вибору підрядника залишилися додаткові кошти, за які зробили дерев'яний навіс та поміняли підлогу. Встановили в коридорах та класах і нові світлодіодні світильники, які дозволять заощаджувати кошти і в майбутньому. Голова села каже, своїми силами зробити це все не було можливості. В цьому ж проєкті частка громади зовсім невелика. Сума коштів 363 тисячі безпосередньо, в тому числі внесок наших людей, нашої громади – 18 200. Усього в краї в рамках проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» вдалося реалізувати 82 проєкти. То спочатку вибирається громада, село, громада, потім готується проєкт, тоді подається обов'язково на затвердження, тоді проводиться тендер, громада вчиться не тільки от так взяти любого підрядчика, вони обов'язково проводять конкурс, тендер по відбору підрядчика, який дав найкращу пропозицію, як цінову, так пропозицію щодо терміну виконання проєкту і якості. Ми обов'язково перевіряємо історію цього підрядчика. Спочатку дуже важко було переконати і громади, і сільських голови, що це корисно, але всі з порозумінням великим поставилися. Стартував проєкт на Закарпатті ще у 2008 році. Та вкрай сподіваються, третя його фаза не буде останньою.